територій громад Волинської області. Інформує пошарунця Гідьми. Давайте допрацюємо. Два питання залишилися. Дам пропозицію депутата Дніпровського. Підтримуйте, будь ласка. Без перерви. Був день депутата, координаційна рада і рада регіонального розвитку Волинської області засідали позавчора. Були узгоджені питання і виникли питання тільки по трьох районах. Це Маневицький район, це Старовижицький район і певні питання по Шахському району. Законопроект, який був напрацьований, ми врахували усі офіційно надані пропозиції, усі вони враховані. А саме, від того моменту, коли вам був розданий проєкт перспективного плану, де було 66 громад, ми врахували в Старовижівському районі запропоновано утворення 3 нових територіальних громад. Ще три нові. Кажіть, разом, 4 територіальних громад. 4. А саме в Буцині, Спідині, Сираковичах та Кримно, центри об'єднаних територіальних громад. Це ми врахували. У Маневицькому районі запропоновано утворення ще Красновільської, Смінівської, Прилистинської та Троянівської. Ми також це врахували. В Ворохівському районі проведено укрупнення громад замість Сибої. Утворено 3 з центрами – Ворохові, Берестечі та Шклині. Дуже дякую за таку конструктивну роботу. Врахували це. Внаслідок ініціювання громад Городинівської сільської ради внесено до Торчинської. Теж врахували дану пропозицію ініціативу. Також громади Гайківської сільської ради внесено до складу Оватного. Олександр Вінніміч, особиста пропозиція. Так. Офіційно надійшла дана пропозиція, і ми її врахували. І внаслідок ініціювання структурних змін в межах Локашинського району та Розаборівська сільська рада запропонувала процес приєднання до Локашинської громади. Ми також враховуємо дану ініціативу. І, шановні колеги, прошу, якщо будете голосувати, врахувати ще одну ініціативу, яка надійшла сьогодні вранці, але ми пропонуємо її також врахувати. А саме, надійшла ініціатива створення двох нових громад у Шацькому районі, а саме з центрами в Піщі і Світі. З огляду на це, якщо ми врахуємо усі ініціативи і пропозиції, які надійшли, варіант у нас буде виглядати остаточна кількість громад 74. І прошу врахувати, бо на розданих картах вам зараз вказано 72 через відсутність пропозиції по Шацьку, яка надійшла в Піщі, ми написували так. Усі пропозиції обов'язково обраховували на предмет спроможності, і частина громад на сьогодні не є спроможними, але якщо в них лишається перспектива для розвитку, така пропозиція ми старалися врахувати. Далі ці пропозиції будуть обговорюватися на рівні Мінрегіонбуду, і їхні пропозиції щодо таких утворень ми далі будемо розглядати разом з вами на черговій сесії. Ми отримали документи, тоді було 66, тоді 68 громад, потім нова карта 75, сьогодні 74. Я просто не розумію, можливо нам ще дати час для громад, щоб вони могли пропрацювати. Бо чим більше ми зараз спішимо, ви бачите, тим більше ініціативних громад, те, що я казав, що ініціатива не дійшла до громад. Сьогодні вона вже дійшла після обговорення до багатьох громад, і вона дійшла. Я не бачу моменту, куди ми так летимо, чому ми не можемо допрацювати з усіма громадами, а потім, відповідно, вже прийняти більш-менш виважене рішення. Чи маєте ви в наявності рішення усіх сільських рад, їхніх сесій, щодо приєднання до тієї чи іншої громади із центром у конкретному селі, або селищі, або місті? Справа в тому, що не маючи таких рішень, цей план втрачає свою цінність. Хоча його треба нам схвалювати, однозначно. План треба схвалювати і процес треба запустити. Майже в кожному регіоні відбулися обговорення і слухання, крім Шацького району, оскільки голови сільських рад Шацького району були запрошені в Дрюкову. Безпосередньо в самому Шацькому районі такого обговорення не відбувалося. Я хочу наголосити, що закон про добровільне об'єднання територіальних громад на етапі створення перспективного плану абсолютно не вимагає рішень сесій міських, селищних, районних рад щодо формування перспективного плану. Ще раз наголошую, перспективний план формується на підставі методики,
яка затверджена Кабінетом міністрів щодо бачення майбутньої територіальної громади, її потенціалу, спроможності, економічної самодостатності і стратегічного в перспективі розвитку. Після того наступний етап, який регламентує закон про добровільне об'єднання громадян, називається ініціювання створення територіальної громади. На цьому етапі відбуваються збори селян, може ініціювання відбуватися або сільським головою, або одною третьою депутатів, або складом селян, і вже на підставі тих економічних розрахунків вони ініціюють свої рішення і кажуть, хочемо ми чи не хочемо, підтримуємо ми такий формат чи не підтримуємо. Я не виключаю, що ми ще підемо і на опитування, тому що коли центри об'єднаних громад зрозуміють відповідальність за те, що їм треба буде тягнути воза освітнього, медичного, безпеки і так далі, то вони, напевно, все-таки змушені будуть дивитися, як спільно об'єднуватися, щоб все-таки того воза легше було тягнути. Чи були вступне вже проведення збори селян, це спокійно могло завершити на тих, що вони добровільно почали нації. Закон про добровільне об'єднання громадян чітко регламентує, хто може ініціювати, яким чином це відбувається, це може бути і сільський голова, і сходи селян, і сільська група. Там чітко прописано. Ви можете з цим ознайомитися? Для того, щоб зробити перший офіс реформ, сільські селищні голови, депутати районних рад, районні адміністрації напрацювали перший варіант перспективного плану. Він не є догмою, не є законом і не є остаточним варіантом. І ні в якому разі він не затверджує об'єднання громад. Тому сьогодні, коли ми про ці речі говоримо, більшість із вас задає питання, як ви вирішили питання об'єднати громади без них? Ніхто їх не об'єднує. У відповідності з законом і процедурою ми визначили на першому етапі пропозиції про самодостатність і доцільність об'єднання цих громад. І передано їх в Кабінет міністрів для прийняття відповідного рішення на відповідність закону і методиці. Переходимо до розгляду проекту рішення питання про внесення